Напевне, саме тоді, коли з'явиться національна технічна інтелігенція, виникне попит на україномовні спеціалізовані видання. Зараз переважна більшість українських комп'ютерних видань залишається російськомовними, але від цього вони не стають менш цікавими. Програма «Комп'ютер X» продовжує знайомити вас з найцікавішими матеріалами українських комп'ютерних видань. У вівторок, 4 лютого, виходить в світ черговий номер газети «Бізнес». Серед основних матеріалів газети в розділі «Бізнес-комп'ютер» друкуються такі статті. Тим, хто вже має свій бізнес або тільки збирається розпочати власну справу, раджу звернути увагу на розповідь про програмні продукти, що дозволяють оцінювати ризики при проведенні фінансово-економічних операцій. В цьому ж матеріалі – результати порівняльного тестування пакетів Project Expert та X-Pro. Також газета знайомить своїх читачів з цікавою ініціативою московської фірми Maximum, яка надає право безплатного користування електронною поштою та деякими ресурсами інтернет в обмін на згоду клієнта отримувати мережею рекламні матеріали. Подробиці шукайте в газеті «Бізнес». З 5 лютого запитуйте в кіосках тижневик «Комп'ютер World Київ». Як і завжди, він знайомить своїх читачів з останніми новинами комп'ютерного бізнесу. І не тільки. В статті «Мережеві операційні системи» дається прогноз розвитку цього сектору ринку на 1997 рік. Значна частина матеріалів присвячена аналізу подій на ринку інформаційних технологій. Зокрема, ви можете прочитати про плани компанії Intel розпочати в лютому поставки ділерам нового процесора. Для тих, хто збирається найближчим часом зробити серйозну покупку, придбати хард-диск для комп'ютера, обов'язково стануть в пригоді поради, що дають фахівці в останньому номері газети «Комп'ютер World Київ». А для професіоналів – розповідь про нові можливості нової базової версії AutoCAD. Журнал «Комп'ютерне обозріння» також надійде в торгівельну мережу 5 лютого. Про нову технологію цифрового універсального диска ви дізнаєте зі статті Олексія Смолія «DVD – гігабайти в кишені». В рубриці «Ігри» журналіст Олег Нілов розмірковує про взаємні впливи Голлівуду та індустрії комп'ютерних розваг. В традиційній рубриці «Новин» привертає увагу інформація про те, що компанія Informix подала позов до суду на фірму Oracle. Про подробиці цієї справи читайте на сторінках комп'ютерного обозріння. Також на сторінках тижневика друкується оглядова стаття про сучасний стан справ на ринку засобів зберігання інформації, а саме дисководів. Це був короткий огляд матеріалів українських комп'ютерних видань, що з'являться в продажу цього тижня.